У селі Батрать ремонтують дорогу міжнародного значення. На Закарпатті відновлюють частину прикордонного шляху М25 КПП Соломоново – Велика Добрунь-Януші. Голова облдержадміністрації Анатолій Полусков повідомляє, що на різних ділянках маршруту підрядна організація знімає дорожній одяг, підсилює основу, влаштовує шари асфальтобетону, ремонтує 6 мостових переходів і шляхопровід. Як зазначають в службі автомобільних доріг Закарпатської області, в селі Батрать продовжують копати пучини та влаштовувати основу покриття. Ремонт продовжують у рамках президентської програми «Велике будівництво».